Під час тренувань у південній Кореї над жовтим морем сталася авіакатастрофа винищувача F-16 повітряних сил США. Цю інформацію повідомляє корейське видання Янгап. Американський винищувач F-16 зник з екранів радарів приблизно о 8 годині 43 хвилини ранку під час проведення запланованих тренувальних польотів. Наразі конкретні причини аварії залишаються невідомими, але, за словами представників повітряних сил Південної Кореї, можливо, аварія сталася через технічні неполадки двигуна перед Літак F-16C належав до складу восьмого винищувального крила повітряних сил США для тренувань. Літак вирушив із авіабази Кунсан у провінції Чоллапукто. Під час польоту пілот повідомив диспетчерський про кризову ситуацію, після чого зв'язок був втрачений.